Ще маємо для вас цікавий епізод про культурний фронт і українських біженців від війни. У пошуку історії життя вимушених переселенців за кордоном ми натрапили на українку, яка зупинила концерт Елтона Джона. Зараз вона живе в англійському Бристолі разом із колишньою менеджеркою відомого британського співака Робі Вільямса. З нами на зв'язку харків'янка, вимушена переселенка, яка нині живе у Великій Британії, Юлія Ліпакова. Юль, вітаємо вас в ефірі єдиного марафону. Вітаю. Тож, як ви опинилися саме в Британії, чому обрали цю країну, яким видався шлях туди із Харкова? Обрала, тому що через мову, по-перше, тобто знаю англійську, і це було розуміння того, що я зможу тут пристосуватися і знайти роботу. Тобто, коли я почула, що Велика Британія спрощує візовий режим, і я згадала, що в мене є знайома тут колега по роботі, Гебі Кельміцька. Ми зустрілися з нею у 2018 році, коли вона була у Харкові. За підтримки Британської ради вона надавала майстер-клас музичної справи з музичного менеджменту. Ми тоді з нею познайомились і здружились. Отже, я їй написала, спитала, чи може вона стати моєю спонсоркою, підтримати мене. І вона погодилась. І я почала оформлювати документи. Вже десь у кінці квітня я була тут уже. Чи швидко все вдалося оформити, легко добралися до Британії? Ну так, десь 3 тижні оформлювались документи. Це можна сказати дуже швидко. Добиралася я спочатку з Харкова до Львова на поїзді і до Варшави. Потім я поїхала. У Варшаві я була 5 днів в українській сім'ї, які мене прихистили. Дуже їм дякую за це. Допомогли мені дуже англійці, які купили мені квитки на потяг та на самоліт. Це випадкові англійці якісь, незнайомі вам? Так, я збиралася поїхати до Великої Британії з моєю однокласницею. І я чекала, поки вона теж отримує візу. І поки ми шукали для неї спонсора, я теж зареєструвалася на сайті «Опора». І думала, ну так буде швидше знайти для неї, щоб ми були в одному місті. І поки я шукала, я знайшла людей, які захотіли стати моїми спонсорами. Але я сказала, що в мене вже є спонсор, я шукаю для подруги. І ми просто розговорилися, і вони захотіли мені як-то допомогти. І ось один хлопець, Джеймс, він з Уельсу, і англінка Стефані, вони допомогли мені грошима добратися сюди. Які добрі британці. Чим ви там займаєтесь нині? Чи легко там вдалося знайти житло, роботу? Ну, живу я от з Гебі в її будинку. Гебі, вона колишня менеджерка Робі Вільямса, вона музичний експерт, займає, ну, вже більше 20 років займається музичною справою, менеджментом. І от я з нею живу так, в центрі міста майже. І зараз я займаюся пошуком роботи. Тобто нелегко зараз, да, знайти українцям роботу у Британії? Чи ви просто не клапитесь? Ну, розкажіть про це. Та ні, не то, що нелегко. Тут можна знайти будь-яку просту роботу, але я хочу знайти за кваліфікацію. Бо я працювала до війни піар-директоркою та івент-концерт-координаторкою в Харкові на артзаводі «Механіка». Ось, і це те, що я люблю, я знаю, я хочу цим займатися, бо я творча людина, і для мене це дуже важливо. Допомогу якусь отримуєте від держави, як переселенка, від Британії? Так, я стала на переліку у центр зайнятості і отримую грошову допомогу по безробіттю. Вистачає цього на життя? Велика допомога?
320 фунтів. Ну, мені також допомагають місцева рада ваучерами на їжу. Є тут місцевий такий фудбанк. Вони протягом 6 тижнів надавали пакунки з їжею і з там, туалетними приналежностями. Ось. І тут дуже багато, знаєте, таких от добрих людей, англічан, які просто допомагають. Вони як волонтери, вони дуже багато тут церков, і вони у кожній церкві майже є хаб для українців, де вони зустрічають українців, допомагають їм мовними курсами, якоюсь там психологічною підтримкою, влаштовують обіди і таке інше. Ось. І поки що я користуюся цими ваучерами на їжу, і цей називається Universal Credit, я ще його не повністю використала. Тільки один місяць поки що отримала. Ну, тобто, але в принципі, вистачає, да? Щоб прожити нормально, ну, більш-менш. Цього вистачить тільки на їжу, бо тут, звісно, все дорого. І я можу знаходитись у цій сім'ї безкоштовно півроку. Коли скінчиться півроку, я повинна буду сама знімати житло, орендувати. Ну, я сподіваюся, що до того часу вже знайдеться і робота, і житло. Або так, закінчиться так. Війна, і ви повернетесь до рідного Харкова. Юль, ви зараз опинилися в місті Бристоль, там в середині червня проходив концерт Елтона Джона. Я знаю, що ви його відвідували, більше того, навіть зупинили виступ видатного музиканта. Розкажіть, як це відбулося, і чи очікували ви, що співак зверне на вас увагу? Я планувала щось подібне, я готувалася до цього, я написала листа його директору з проханням дозволити як-то ближче до сцени підійти, бо я знала, що будуть сидячі місця, і мене просто так туди до сцени ніхто не пустить. Але не вийшло, тож я спочатку засмутилася, навіть думала не піти на концерт, а потім все ж таки вирішила піти, бо і пообіцяла другу, що покажу йому концерт, і ну, врешті-решт попрацюю, подивлюсь, як воно взагалі все це відбувається. От, і я знаходилась десь на іншому кінці стадіону, і я зрозуміла, що він мене там не побачить. І ну, взагалі ніхто не побачив. У мене була така мета, по-перше, привернути увагу стадіону. Я не думала, що вийде Елтона Джона привернути увагу. Тож я підійшла поближче на трибуни, які знаходяться ближче до сцени, і розгорнула там флаг. Я просто знімала вже відео для себе, бо я, знаєте, це було вже під кінець концерту, я не думала, що щось вийде, бо... І він сидів спиною до мене. Ну, тобто це взагалі несподіванка така, що... І ось в цей момент він просто все замовкло, він перестав грати. І він почав говорити, як приємно бачити український флаг ось там. Він став показувати на мене. І він почекав, поки люди звернуть увагу. І я була на великих екранах ще. Тож, ну, це було десь якихось 17 секунд, може, десь, так, але це неможливо, як-то, знаєте, словами передати. Всі питають мене, що я відчувала. Це, знаєте, такий потік емоцій усіх зразу. І страшно, і класно, і гордість, і радість, і щастя, і сльози на очах, і руки тремтіли. І я відчувала, що на мене весь стадіон дивиться. І перш за все гордість за Україну, що слово «Україна» прозвучало на стадіоні такому великому, і всі почули. І перш за все дуже приємна була реакція людей. Всі почали прям кричати, аплодувати, і потім після цього підходили до мене і обіймали, і якісь там слова добрі казали. Дівчина навіть одна підбігла до мене і сказала «Слава Україні!» Я відповіла «Героям слава!» і виявила, що вона з Дніпра. І ми обнялись ось так. Ось так воно все швидко відбулося. Це правильний вчинок, яким можна дійсно гордитися.
люди побачили в черговий раз, звернули увагу на Україну. Я побачив на вашій сторінці в Фейсбуці, також під час концерту, що ви піднімали фотографії свого друга. Це у вас якась така традиція? Що це означає? Так, це мій друг Андрій Лиман. Він до війни займався концертами. Він в цьому році планував влаштовувати євротури, але не зміг. Він зараз займається волонтерською діяльністю. У нього свій благодійний фонд «Тихо». І ми коли спілкувалися, він дуже був схвильований, що буде концерт «The Killers», на якому я теж була. І він, так як він не міг потрапити, я його нібито відвела. Тобто я роздрукувала фотку його, і ми як-то уявили, наче він там. Ось. Ну, це так приємно. Це дуже мило. Так. Юлю, які подальші плани? Далі будувати життя в Британії, чи будете повертатися до України після перемоги? Ну, зараз ось з Андрієм ми займаємося тим, що будуємо як стратегію для залучення британських зірок до благодійності. Бо ми працюємо, я живу з Гебією, і вона в музичній сфері працює, в неї теж є зв'язки. І ми як-то намагаємось зробити благодійні аукціони, на яких зірки будуть продавати щось своє, або влаштовувати як-то побачення, да, щоб гроші від цього йшли на підтримку ЗСУ та українців. Також, звісно, я планую знайти роботу, бо віза в мене на 3 роки. Ось, і як-то треба жити тут цей час. Бо якщо я не буду настроюватись на це, то я не зможу як-то тут, як це правильно сказати? Працювати і допомагати ЗСУ. Ви це маєте на увазі? Так, бо я, ну, в мене зараз немає, крім інформаційних ресурсів, в мене немає ніякої можливості допомагати. І, на жаль, в Україні я втратила можливість працювати за фахом. І я сподіваюся, що я тут зможу це зробити і допомагати Україні бути культурним амбасадором. Сподіваюся, що дуже гарна ця ініціатива стосовно допомоги британських зірок Україні у вас вийде, все вдасться зробити. Юлія, продовжуйте ходити там на концерти, продовжуйте привертати увагу до нашої країни. Ми вам дуже дякуємо за розмову. Юлія Ліпакова, вимушена переселенка з Харкова, яка зараз мешкає у Британії, була з нами на зв'язку. Дуже дякуємо. Ми продовжуємо. Дякую вам. Слава Україні!